Я вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашої програми. Це гість у студії. Мене звуть Андрій Смусь. І сьогодні будемо говорити про спорт і здоровий спосіб життя. Як відомо, як повідомлялося у засобах масової інформації, 14 грудня в обласному центрі відбулась неординарна подія. Відкрився найбільший в Західній Україні бійцівський клуб «Праджат». Я пропоную переглянути і пригадати, як все це відбувалося. І далі повернемось до нашої розмови у цій студії. Класичний бокс, муай-тай, кікбоксинг, спортивне самбо. У Рівному відкрився найбільший в Західній Україні клуб єдиноборств «Праджат». Розпочато історію. Центру «Праджат». Два рінга професіональних 5 на 5. Зона для борцовської техніки, зона ударної техніки, тобто спазм. Зона кроссфита, ОФП, также будет для кардиотренировок. Вот эта вот зона с беговыми дорожками, в будущем железо. Зал открылся для всех желающих. Вот уже будем набирать детей, юношей, взрослых, женские группы, группы здоровья. Ну, начинаю с 4 лет и грани нету по годам. То есть всех желающих приглашаю. Тренуватися в новому залі буде і триразовий чемпіон світу серед професіоналів з К1 Родіон Чеберко. Спортом хлопець займається 13 років. Розпочинав із боксу, але... Там був сильний суперник у мене, друг. У мене розбив нос, і я перестав ходити. І вибрав більш ефективний вид спорту, де можна бити не тільки руками, а коленями і ногами. І так далі став йти. І там чемпіонат України виграв, Європу, чемпіонат світу. Від нового залу Родіон у захваті. Каже, таких в Україні майже немає, а він чимало вже побачив. Зал дуже великий, багато груш, багато всього. Таких залів дуже мало в Україні. Я 13 років займаюся, я вже багато був, і таких залів дуже мало. Коли мені Льоша сказав, що відкривається зал, я, звісно, був в восторгі. З 3 років на ринзі Дмитро Добровольський. У зал його привів тато. Тепер Дмитру 12, і він спробував займатися чи не всіма видами єдиноборств. Та найбільше до вподоби боксувати. Треба все пробувати, треба всім займатися, щоб вміти все. Бо, звичайно, на вулиці, там, якщо десь, то, звичайно, краще там тайський бокс або бойові справи, або бокс там. А так, вид спорту бокс, то хорошо для рук. Попри загрозу синців, поламаних носів та інших атрибутів бойових видів спорту, займаються ними і жінки. Здебільшого, аби отримати в собі впевненість. В основному приходять, тому що обіділи, або там хтось намагався надавити, а чоловік не може відповісти. Тобто вони приходять отримати, дівчинки в основному, да, приходять отримати впевненість в себе якогось. Але я займаюся для себе. Відкриття клубу єдиноборств «Праджат» – це нова сторінка у розвитку бойових видів спорту в Рівному. Олексій Твердохліб сподівається, це допоможе залучити якомога більше рівнян до здорового способу життя. Отже, мої сьогоднішні співрозмовники – це Олексій Твердохліб, президент Федерації тайського боксу Рівненської області. Олексію, вітаю. Здравствуйте. Також Олексій – співвласник клубу «Праджат». Добрий день. Отже, з переглянутого матеріалу справді видно, що клуб обладнаний всім необхідним для тренування. Давайте пригадаємо передісторію, як все починалося. Перша предісторія тут проста. Це була тільки ідея, азарт в глазах, желання побед, желання, скажімо так, лідерства у Ровенській області. Приїхав сюди, була ідея створити свій бойцовський клуб, и точно так же открыть две филии Федерации ИФМА, Федерации ВМФ тайскому боксу. Первое, это, что мы нашли, это зал, подвальное помещение, бомбоубежище 25-й школы, откуда все, в принципе, началось. То есть это была изначально кузня чемпионов. Вот, власне, у нас часто пошук помещения, это великая проблема. Вот в вашей ситуации шли на зустріч, Олексію, взагалі, підтримували вашу ідею, чи були все-таки перепони? Ви знаєте, як вам сказати, перепони взагалі існують, бо в країні такий от неспокій, і з фінансової сторони теж було важко, але ж якось спільними зусиллями там обіцяли одні люди допомогти, другі якби з приміщенням, так от все воно затягувалося, але дякувати Богу, ми побачили це приміщення зараз, де от ми, в нас є от, ми маємо бойцовський клуб свій, десь років, напевно, 4 ми назад приїжджали біля нього, так от подивились,
Я кажу, напевно, ми тут відкриємо. Ну, так з Олексієм подумали, напевно, будемо займатися колись. Але так якось час розстав, що 2 роки займалися в бомбоубіжищі, 25-й школі. І потім ще раз переїжджали, приміщення не було здане в оренду. Набрали власників, от, власники пішли на зустріч, якби, ну, добра оренда. І от так от закрутилося, почали робити ремонт. І спільними зусиллями нам люди допомогли. Тобто я нагадаю, це вулиця Петра Могили, 28. Саме там ви зараз займаєтесь, район Півзаводу. Якщо говорити про набір сьогодні, так, які вікові категорії і хто взагалі може сьогодні займатися тайським боксом? Ну, грані, я вже ізначально говорив, грані для спорту нету, тобто ніколи не пізно. І, ну, є грані в плані іменно ран. Тобто зараз набираються дітки з 4 років на всі види єдиноборств, так як у нас діючі чемпіони тренера і сертифіковані з вищим образованням, ті, які мають право тренувати дітей, виховувати. Тренировки, скажем так, с 4 лет идут не тяжелые, идут более в игровой форме. Ну и начиная уже юниоры с 12 до 18 лет, 18 лет включительно, уже идут подготовка непосредственно к соревнованиям. Те, кто желают боксировать за наш клуб, те, кто желает представлять Ровенскую область и город Ровно на международных турнирах, европейских, всеукраинских турнирах, те, соответственно, тренируются по программе сборной Ровенской области по тайскому боксу, по самбо, по боксу, по микс-файт. То есть грани нет. Есть также группы здоровья, женские группы. Все зависит от желания и от, скажем так, внутреннего своего мира. То есть для каких целей ты приходишь в зал? Я особисто для себе досліджував, от чому люди часто змінюють, які довгий час займаються спортом, так, наприклад, займаються боксом, переходять в кікбоксинг, або навпаки, займаються кікбоксингом, переходять в професійний бокс. От, власне, як було у вас? Чому все-таки, я знаю, що ви займалися різними видами єдиноборств, все-таки чому ви вирішили зупинитися на тайському боксу? На тайському боксі. Була у мене така смішна історія, ну, як смішна, як би, все познається в порівнянні. Есть такое. Или там, в споре рождается истина. Вот у меня истина такая. Был я в Одессе и на отдыхе, и, соответственно, на сборах. И произошла у меня такая курьезная ситуация. Я зацепился словесно спортсменом. В итоге, после чего была драка. И после драки мы уже сидели, кто зашивался, кому налаживали там шины, гипсы. В итоге я занимался вольной борьбой. Ну, то есть были тоже неплохие показатели. Боролся достаточно-таки хорошо. Но в уличной драке получил я все-таки от спортсмена стиля муай-тай. После этого я сразу понял для себя, что мой вид спорта – это тайский бокс. И начал сразу искать клуб. Олексій, як було у вас? Ну, я займався, у мене кум є. От, ми ще вчилися в школі, він мене затягнув в гард до Павла Павловича займатися боксом. Це мені десь, напевно, з років 16 я туди попав. І прозаймався боксом я скільки років? 5 чи 6, от, благодаря кому також. От. А потім так вийшло, що бізнес, робота, от, і бокс відійшов на другий план. От, і якби так от важко стало і поєднувати і роботу, і спорт. І потім одружився, де і взагалі з боксом зав'язав. Але так от з Олексієм відкрили зал, і зараз теж почав ходити, тренуватися, якби. Вспоминаю якісь ази. От, так що, ну, стремимося до кращого. Тобто один одного підтримуємо. Да, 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 кажуть, що от, власне, тайський бокс він найкраще підходить для вуличних боїв. От, якщо порівняти там з карате, наскільки мені відомо, там є таке правило, що ніколи першим там не завдавати удару, виключно працювати для самозахисту і для захисту слабших. От яка філософія у тайському боксі? Філософія тайського бокса проста. Тобто в Таїланді на турнірах чемпіони або спортсмени, які виходять на ринг, допустим, который работает вторым номером, то есть отходит назад, ему делают замечания, второе замечание могут вплоть до того, что снять его с проведения данного мероприятия, то есть боя. В тайском боксе оба работают первыми номерами, то есть получается, грубо говоря, кто кого перерубит, то есть постоянно идти вперед. Ну, в связи с тем, что тайский бокс – это бокс, бой, свободный бой или бой восьмируких, то есть все конечности организма человека – это ударная часть, поэтому я думаю, там задней не надо. Он, то локоть. Да, локоть, кулак, колено, нога. Плюс прихват, клинч, скрутки, кинул. То есть это тоже засчитывается как забал. Вот та же скрутка, прихватил за голову, скрутил, высек, подсекнул. Это уже тоже считается забал.
Поэтому оно так и есть, самое приближенное к уличному виду, то есть к уличной драке. Доводилось застосовывать, справді, в реальных условиях, власне, ази тайского боксу? Не единожды. Ну, в целях, в принципе, только самообороны. То есть люди сейчас, вы знаете, ведут себя как хабалы, то есть некоторые необразованные, мало то, что необразованные, хотят нажиться на чужом добре, поэтому приходилось, так скажем, нянчить людей, которые себя недостойно ведут по отношению к тебе. От, власне, були такі випадки, коли шляхом такого силового виховання все-таки люди після цього приходили до вас в клуб і починали серйозно займатися тайським боксом? Звісно. От у мене була стара програма в 25-й школі. Тобто, мені в 25-й школі було так. Я робив відбір на настоящих чемпіонів, щоб побачити в чоловіці з першої тренування. Тобто, будет он чемпионом или он приходит просто для галочки, для того, чтобы прийти одну тренировку оттренироваться, купить вещи, брендированные нашего клуба, и носить, курить сигареты, скажем так, ходить по ночным клубам, пить, но футболки Проджат. Поэтому я делал первую тренировку бесплатно для новичков, и первая тренировка у меня были спарринги. То есть, соответственно, из 10 человек, приходили четверо после его. То есть 6 человек сразу отсеивалось. Те, которые понимали для себя, что тайский бокс — это тяжело, больно, надо страдать. И, соответственно, они уходили. И, кстати, приходили вот эти четверо человек, возвращались именно те, которые уходили с поломанными носами, с рассеченными бровями, отбитыми ногами, с гематомами. То есть они для себя понимали, что есть возможность, есть куда расти. І приходили тренувати. Тобто це класика, коли після тренування бувають розсічення, травми у вас, так? Ну, це стабільність, звісно. Ми ж працюємо, от у нас перчатки, допустим, укривають кулаки, голені нас укривають щитки. Тобто це не професійні боксерські перчатки, вони набагато менші, так? Ні, вони 10-унцові, також для спаррингів ми використовуємо для наработки в парах от 16 унцій, закінчуючи 10 унцій. 14, 12, 16 унцій. Тобто більш м'які. На ринге работают, конечно, 10-унцовым перчаткам, но локти и колени – это голые части тела, в которых мы не используем ни накладки, вот, с помощью которых и наносятся рассечения. Я знаю, що тайський бокс бере свій початок під час війни Таїланду і Бірми, якщо не помиляюсь. А от, власне, якщо говорити про Україну, от коріння зародження тайського боксу в Україні, хто його сюди привіз? Кого ви вважаєте своїми вчителями, можливо? Ну, тут разные, то есть со всех сторон. Вот как бы есть Одесса первая вела, которая тайский бокс. Также есть информация, что Харьков, Луганск. То есть, ну, тут нету четкого определения, кто привел тайский бокс сюда. Потому что он в Европе, допустим, он раньше был. В той же Голландии, в той же там Италии, в той же Португалии. Тайский бокс он как-то раньше велся. В Украину он попал чуть позже, но уже около 25 лет, а то и больше. Он здесь присутствует, воспитывает чемпионов. Кстати, Украина одна из лидеров мировых чемпионатов, европейских, а также чемпионатов в Таиланде, когда Украина входит в призовые места. То есть первые три, или первое место, или второе, или третье. Тоже, даже есть тут у нас капитан команды сборной Украины, Константин Тришин, сейчас находится на сборах в Таиланде. Он будет драться на профессиональном ринге, на турнире. Он уже 5-кратный чемпион Европы по тайскому боксу Федерації ІФ. Тобто, можна так сказати, Україна є лідером. Ну, якщо говорити, власне, про ваш клуб, кого вже вдалося виховати, які маєте нагороди? Ой, ну, да, у нас вже багато. За 2 роки у нас пройшло доволі таке неплохое количество міжнародних турнірів. Кубок міра проходив во Львові, так як Україна виграла тендер на міжнародному турнірі, зайняла перше командне місце. В связи с этим проводился Кубок мира именно во Львове. Оттуда мы привезли чемпиона Кубка мира, это Дмитрий Цибульский, и двоих призеров. Вторые места – это Кныш Андрей. Также международные турниры у нас проходили в Омске, мы летали в Западную Сибирь, боксировали со сборной. Международные турниры Кубок Карпат проводятся, тоже приезжают. Мы заняли 2 командное место. Ну, чемпионаты Украины, Кубки Украины – ну, довольно-таки за 2 роки ми великий шаг зробили в цьому плані. Власне, зараз до яких змагань готуєтеся? В 15-му році? Зараз відпочинок, і з 2015 року відкривається новий сезон. Це буде перший етап Кубка України в Одесі будуть проходити.
То есть будут отборочные. Ну и, соответственно, уже по областям будут чемпионаты отборочные. Международные. Вот нас приглашают в Польшу на профессиональный турнир, в Австрию, в Венгрию приглашают уже пацанов. Также нами была подана заявка в Иран в весе 81 килограмма. Это Кныш Андрей, скорее всего, что поедет боксировать в Иран на международный турнир среди профессионалов. Вы так трішки сказали про амуніцію, про символіку, так, вашого клубу. От, власне, її може отримати будь-хто, хто завітав до вашого клубу, там заплатив кошти за тренування, чи потрібно все-таки довести, як так, знаєте, як в десантних військах, довести берет, право носити берет. Берет цю футболку, бо я особисто часто бачу в місті от, власне, молодих хлопців такій футболці, чи все-таки потрібно її заслужити, щоб носити? Ну, як вам сказати, це більш, можу сказати, Олексій, але історія така от була по поводу, свої, так? Да, от по поводу футболок і баришки от такі, от, як були в 90-х роках, як люди торгували, то на них наші теж логотипи є. І ну, от, історія така предвещала тому, що хто приходить займатися в зал, тренується мінімум півроку, от, займає якесь місце определенне десь на якомусь турнірі, тоді тільки тоді йому видається або футболка, або баришка. Ну, так як на сьогоднішній день ми розвиваємо клуб «Проджат», то есть в якості реклами і футболки зараз будуть шитися, вони будуть, а вони вже шиються, от, костюми зимні, сумки для спортивного інвентаря, от, і так що, ну, будемо продвигати торгову марку «Проджат» не тільки в Рівному, поза її межами. Розуміло, але все-таки цю футболку потрібно заслужити, так? Ну, така традиція. На даному етапі так. Я зрозумів. Ну і ще запитання, я думаю, нашим глядачам після перегляду і сюжету, і вашої розповіді буде цікаво більш детально довідатись про умови набору до клубу «Проджат». От процедура від звернення, телефонного дзвінка, як це у вас відбувається? Можливо, якісь документи нас, потрібні? Ну, звісно, у нас зараз доволі такий зал на високому рівні, тобто ми, відповідно, будемо вже требувати от дітей і юношей, от родителей, это справки з фіздиспансера, или, то есть, детки от лечащого врача, то есть, терапевта, где обязательно, чтобы родители приносили справки медицинские, или то, что ребенок может выдерживать физические нагрузки. Ну, от старших это просто, от 18 лет уже просто элементарное желание. Телефоны наши, раздаются флаера, раздаются визитки, есть телефоны администратора, есть напрямую телефоны у нас в группе тренерского состава, то есть вы можете напрямую к тренеру обращаться, люди могут напрямую к администратору, а лучше всего уже вместо того, чтобы 100 раз услышать, один раз увидеть. Прийти в зал, увидеть зал, увидеть процесс тренировки, соответственно, сразу напрямую пообщаться с тренером. А як працює зал? З понеділка по неділю чи є? З понеділка по воскресенье працює зал, з понеділка по суботу щоденні тренування у нас з утра до вечора. Воскресенье у нас вихідний день, то есть яким образом вихідний? Зал не закрит, но є два дежурних тренера, і чоловік може прийти собі свободно потренуватися, независимо від групи, мішок побити, поборотися, покачатися, поработати з тренером на лапах, поработати з тренером, поборотися. То есть, ну, любые виды, что взбредет в голову, зал позволяет делать все. Знаете, вот завдяки вам и завдяки таким энтузиастам, как вы, я все-таки, ну, продолжу 15 років працюю в засобах масової інформації, помітив таку тенденцію, що все-таки молодь починає поступово тягнутися до ведення здорового способу життя. Маю дуже багато прикладів серед своїх знайомих, які справді кинули палити, пішли в зал, кинули вживати алкоголь, почали займатися плаванням і так далі. От нас напередодні 2015 року, от ви маєте можливість звернутися до наших глядачів, привітати їх з Новим роком, Різдвом і, можливо, як тренер побажати щось. Прошу. Я понял. Дорогі граждані України, дорогі граждані ровенчані, Ровенської області, от лица Проджата я хотів би обратитися к вам і поздравити вас з такими праздниками, як Святого Николая, Новим Годом, Рождеством Христовим. І займайтесь спортом, ведіть здоровий образ життя, улучшайте генофонд нашей страны и вместе с нами воспитайте в себе воина. Прошу вы. Ну, перш за все, хотілося привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати всім здоров'я, благополуччя, терпіння і, ну, так, натхнення в наступному році. І не забувати про спорт.
Дякую вам. Два Олексія були нашими сьогоднішніми співрозмовниками. Це була програма «Гість у студії». Сьогодні ми говорили і про здоровий спосіб життя, і, власне, про клуб «Раджат» та тайський бокс. Моїми сьогоднішніми співрозмовниками були Олексій Кондратюк, співвласник клубу «Раджат», також Олексій Твердохліб, президент Федерації тайського боксу в Рівненській області. Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.